Дотем цієї години просто зараз українці не вірять в подолання корупції. Оприлюднені дані нового опитування. Транші від МВФ і план Маршала для України. Які реформи потрібно провести, аби гроші отримати? Андрій, так, і ще миротворців будемо обов'язково обговорювати. Що чекати у фінальній резолюції для Радбезу ООН і за що проголосують? Андрій Єленко вже готовий відповідати на наші питання. Ми рушаємо. Андрій Ленко, в нашій студії, пане Андрію, з створенням чималої кількості антикорупційних органів мала бути динаміка протилежна, мало б навпаки більше б людей, які були б задоволені діяльністю, могли б довіряти українській владі, там чи я не знаю, якимось там підприємствам, де вони працюють і так далі, і менше стикатися з корупцією безпосередньо. Так, скажіть, будь ласка, чому так відбувається? Чому такі негативні настрої серед суспільства? Ну, настрої негативні, тому що люди вони дуже чітко реагують на фальш. Тобто вони бачать щирі наміри і вони розрізняють це від демагогії і бутафорії. Тобто я не можу сказати, що от прям всі ті зміни, які були внесені в законодавство, це все була бутафорія. Тому що багато речей було дійсно доволі важливих і свобода за це голосувала. Але якщо ми говоримо про виконання цих законів, то тут є великі проблеми. І якщо ми говоримо про те, що сьогодні, навіть створивши ці органи, їм часто дали певні там обмежені повноваження, або ці органи не мають можливості реалізовувати все те, що на них поклали. Це теж правда. І тут проблема в одному, що в Україні ніколи, і в будь-якій іншій країні світу, ніколи не буде зрушення в боротьбі з корупцією, якщо елітарна корупція, топ-корупція буде далі лишатися на місці. Тобто можна зловити там з десяток голів сільрад на хабарях в місяць, можна спіймати дрібних середніх чиновників. Це треба робити теж, бо ми розуміємо, що корупція, вона, на жаль, сьогодні просякнута повністю весь державний апарат. Але не народний депутат, а як просто українець. Так, ви стикалися з хабарництвом у повсякденному житті, з корупцією, якимись такими факторами? Жити в Україні все життя і ніколи не стикатися з корупцією, я не вірю взагалі, що це можливо. Дивлячись, що вважати корупцію. Дивіться, хабарництво корупції. Просто передчасно, вже майже тисяча людей проголосували, і я такого ще не бачив, правда. От хто більше хоче перемогти корупцію в Україні? Питання просто редакція, покажіть, будь ласка. Українська влада 1% і 99% західні партнери. Питання боротьби з корупцією, якщо ми говоримо про топ-корупцію, от яку ви зазначили, так? От тут які намагання? Мені здається, коли західні партнери наголошують на боротьбі, вони якраз таки мають на увазі топ-корупцію. Ну і всі це, перш за все, мають на увазі, бо завжди, ви розумієте, це як боротися з алкоголізмом, самому будучи алкоголіком. Це неможливо. Тобто просто несерйозно. Тобто треба показувати приклад. Якщо є от верхівка керівництва держави, показує приклад, що ми самі не займаємося корупцією і іншим не даємо, тоді цей сигнал йде на нижчі щаблі. Якщо навпаки декларації одні, але дії зовсім інші, абсолютно протилежні цим деклараціям, то це знову ж таки сигнал всім, що хлопці, риторика змінилася, а суть не змінилася. Правила ті самі, які були ще раніше. Що необхідно створити в Україні? Який імпульс українській владі необхідно дати для того, щоб все ж таки зрушити все з місця? Дивіться, я переконаний, що на сьогоднішній день ми маємо ту владу, яка не буде цього робити. Ми вже це побачили, вже 3 роки пройшло, навіть більше. У них цього бажання немає. Те, що навіть було зроблено, це було зроблено під величезним суспільним тиском. І ми розуміємо, що це зазвичай крок вперед, а потім намагання зробити крок назад або й 2 кроки назад. Тому мені здається, це питання все-таки політичне. По-перше, що таке треба розуміти причини корупції, основні причини корупції. Тому що насправді багато говорять корупція. Насправді олігархічна система зрощення великого капіталу і влади, оце і є корупція. От опис у Фейсбуці Ільєнко, зробив от я якраз читаю ваш зараз колега. Сергій Лещенко, російською, Максима, будь ласка. Да, узнал подробности сьогоднішньої встречи, Лещенко пишет. Узнал подробности сьогоднішньої встречи Порошенко с международным бизнесом и инвесторами. Один из самых острых вопросов касается создания отдельного антикоррупционного суда, на что присутствующий генпрокурор Луценко заявил, не бывать такому максимум антикоррупционной палаты в старых судах. А Порошенко добавил, что отдельный антикоррупционный суд существует только в африканских странах, а Украина не Уганда. И Порошенко, вдумайтесь, не может терпеть 3 года, чтобы ждать создания отдельного антикоррупционного суда. Он, представляете, хочет посадить всех коррупционеров уже сейчас, написал Сергей Лещенко. Ну, дивіться, у нас будь-яка людина, звичайно, якщо вона попадає в український суд, по як
там обвинувачений по кримінальній справі. Будь-який. Я не кажу зараз, винна ця людина, не винна. Різні бувають ситуації. І от, згідно статистики, 99,5% випадків суд прийме рішення, що ця людина винна. Якщо, тобто, ну, фактично суд проштампує рішення, яке йому принесла прокуратура і слідство. Якщо ми говоримо про корупційні справи, от лише про корупційні, то картинка абсолютно дзеркально протилежна. Тобто, фактично, ніхто в судах не отримує реального покарання за корупцію. Тобто, суди далі є бастіоном корупції і зберігачем корупції. І, фактично, поки ми не змінимо судову систему, це буде тривати. Можливо, те, що сьогодні називається... погано працює, тоді сторона обвинувачення? Чи ну, дивіться, якщо було би хоча б трошечки якогось паритету, якщо б, умовно кажучи, там 10 справ суд відправляв назад, або закривав, або казав, що тут нема складу злочину, або виправдовував, а 10 справ саджав. То тоді можна було б сказати, або там 5-15, ну не 100%, там, чи майже 100%. Тобто це очевидно. Мені здається, що тут є декілька аспектів. По-перше, то, що сьогодні називається судова реформа, я нагадаю, що «Свобода» з самого початку говорила, що це чистої води бутафорія. Це ніяка не реформа. Те, що ми зараз бачимо от навіть з Верховним судом, кого туди вибрали і так далі. Це є збереження з тої самої старої системи, тільки трошки під іншим соусом, знаєте, іншими гаслами. Не зрозуміло лише одне. Ну от не зрозуміло. Ні мені, мені здається, ні Ангелі, нікому, от хто нас дивиться і слухає, не зрозуміло, чому так просто, отак топчуть всі принципи, озвучені на Майдані. Нинішня влада, яка прийшла, ви прийшли, нехай ви в опозиції зараз, але прописані принципи, реформаторські принципи, боротьба із корупцією. От цим необхідно було займатися. А зараз ми розуміємо прекрасно, що просто тримається все в руках і абсолютно зв'язані руки. Ну, дивіться, все дуже просто. І ніхто не хоче бороти корупцію. Тому що є люди, які сьогодні знаходяться при владі. Так ці люди стояли на Майдані. Їм було і зараз вигідно. Ну, почекайте, давайте так. Майдан зніс владу Януковича. А Петра Порошенка вибрали не на Майдані, його вибрали на виборах. Ну, ми це будемо заперечувати. В першому турі його окей, обрали. Ну, хто його вибрав? Він сам себе призначив. От том-то і справа. Люди вибирали, що звичайно. Була там політтехнологія, перший тур. Якщо не проголосує в першому турі, Україна загине. Дуже ні, просто питання. Ми от маємо завжди вертатися до того моменту, як це все сталося. Все починалося, ми розуміємо. Тому що, на жаль, політтехнології, маніпуляції, вони і далі будуть використовувати. Я нагадую, що Андрій Іллєнко, народний депутат позафракційний у нашій студії. Пане Андрію, такі результати, про що вони свідчать? Наостанок, що треба робити і чи щось покращиться у нас за 2 роки? Дивіться, по-перше, я, ну, зрозуміло, якщо говорити там влада, західні партнери, але насправді західні партнери, я тут згоден одним із глядачів, що у них своїх проблем багато. Їм якби ще й українською корупцією боротися. Я думаю, що у них там є свої виборці, свої проблеми. Ну, чекайте. Ну, західні партнери – це не лише європейські лідери. Наприклад, Міжнародний валютний фонд, про який ми теж будемо говорити. Дивіться. Місія в черговий раз підтвердила, яка приїжджала до Києва. Я переконаний абсолютно, що питання боротьби з корупцією – це потрібно. І так. Це дійсно вигідно, так. І це дійсно необхідно саме для України, перш за все. Те, що ну, там в якихось питаннях у нас може щось співпадати з якимись окремими західними партнерами, це супер. Але не треба думати, що Санта-Клаус там, чи хтось там, чи дядя Сем, чи хтось так, приїде нам. Так дії української влади якраз таки нам... натякають про те, що нам залишається вірити, вибачте, лише в Святого Миколая. Дивіться, це все правильно. Просто, щоб не замінювати, якби, думати ілюзіями якимись. Ніхто нам нічого тут не побудує, не прийде і не зробить. Це все треба зробити нам самим. Тобто, от і це вже питання від нас всіх залежить. Законодавчі ініціативи і від свободи, дивіться, вас особисто. Законодавчі що ініціативи зараз? На сьогоднішній день, перш за все, то, що ми маємо зараз, от ми якраз зараз цим займаємося, це реальна, справжня реформа судової системи. Ми вважаємо, що і це свободівська позиція, яка у нас є в програмі вже багато років. У нас суди першої інстанції мають напряму обиратися народом, має бути виборність суддів. Судді вищих інстанцій мають так само вибиратися уже суддями, обраними народом. Тому що у нас сьогодні судова система, вона десь в космосі. Вона до народу ніякого відношення не має. Ми маємо її приземлити до людей, маємо реалізувати, щоб там був так само народний суверенітет, як в інших гілках влади. І, відповідно, після цього це має бути перший крок. Наступний крок – це треба виконувати нині існуючі закони. Тому що у нас є закон про електронні декларації, але у нас нема покарання. У нас всі бачать ці декларації, але покарання немає. Нам треба виконувати існуючі закони. І саме головне, у нас має бути політична воля найвищого керівництва держави не покривати корупцію, зараз немає. Не ставити своїх там смотрящих, не ставити своїх там потоки керувати і так далі. А навпаки, самому це робити і показувати приклад всім іншим.